Хорошо, так, пошли. Кто красиво ходит? Кто красиво ходит? Молодец, поворота, умница моя, стой. Молодец. И Бобби молодец, да? Бобби тоже красиво ходил, да, Бобби? А как Бобби в стоечку становится? Как? Давай учиться в стоечку становись. Стой, подожди. Молодец, стоим. Видите, маленький так красиво стоит. Бобі, Бен, Аббі та Адміранда – це велика гордість і радість пані Али. Відтоді, як вони з'явились в її оселі, життя набуло іншого сенсу. Разом вони граються і чепуряться, тренуються і перемагають. Поворот? Молодець, поворот. Умниця, молодець, моя куколка. Пані Алла давно мріяла про чотирилапого друга і у 2014 році таки зважилась. Зупинила свій вибір на рідкісній породі бівер-йоркширський тер'єр а-ля Помпон. Одразу зрозуміла, що тримати Йорка шоу-класу поза увагою експертів і публіки просто неможливо. Відтоді і почалась боротьба за титули. Минули роки і наразі пані Алла – щаслива власниця трьох потішних і кмітливих Йорків. Бобі, Бен, Аббі та Адміранда – це її стимул, хобі і велика втіха. Характер просто замечательный. Это вечный щенок. Это они всегда играют. Они все время хотят с тобой общаться. Им надо ну, минимум 40 минут в день уделить для того, чтобы пообщаться. Ну, я это делаю с удовольствием, даже не замечаю, потому что ну, без них просто, я не знаю, это пустой дом, просто это стены. И они меня отвлекают от компьютера. Мама погладь, мама там еще сделает, да, так называем. Щоб вони знали, хто я. Пані Алла серйозно слідкує за харчуванням своїх маленьких чемпіонів. Окрім збалансованого корму, дає м'ясо, овочі та фрукти. Особливо песики полюбляють фініки, банани та моркву. Пані Алла вважає, що таких йорків, як у неї, не варто ховати під модним одягом. Навпаки, потрібно показувати їхню правильну анатомію і розкішну довгу шерсть. Аббі, наприклад, полюбляє розчісуватися і чебуритися. Високий статус зобов'язує. Аббі, ти у мене суперчемпіон, суперграм-чемпіон, да? Да? Скажи, да? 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 Не думала, що вона буде показувати такі результати. Взяла просто, тому що вона дуже красива була. Вот, но она молодец и хорошо на себя показывала. Вот мы с ней уже выставлялись, уже суперграмды закрыли. Вот сейчас будем уже менять, получать эти сертификаты. Адміранда Аделі – це друга чемпіонка в родині Купріянових. У неї лагідний характер і зразкова дисципліна. Вона така молодець взагалі. У неї кілька бобів, це найкращий представник породи. Це учитує те, що вона така молода, тобто вона почала ще, будучи юніором. Хотя ей тогда было сложно, потому что я их выставляла вместе с Аби, и Аби была уже взрослая, и, конечно, она ее там как бы обходила, и она брала бобы. Вот. А сейчас уже вот Адмиранда уже у нее есть, тоже уже много на ОПП есть, у нее она лучший представитель породы, да? Но опять же, нужно последний взять сертификат в возрасте 2 года. Потом мы чуть-чуть подрастем, выиграем еще один боб, и у нас будет еще один титул. Великі надії пані Алла покладає і на найменшенького Йорка. Це Бобі Бен. Бобі Бен. Що значить красивий і звісний? Як корабль назовеш, так він і попливе. От, тому ми його так назвали, щоб він став красивим і звісним. Ну, красивий він вже красивий. От. А звісність, я сподіваюся, що до нього ще прийде. Йому зараз от уже 8 місяців, через місяць-півтора ми вже почнемо вже посещати виставки. Зараз ми вже записали на першу виставку, підемо. Потім буде у нас в місті виставка вже там. Теж спробуємо виставити, так? Да? Посмотримо, як він себе буде показувати. Нагороди Йорків займають центральне місце у вітальні. Кількість кубків і медалей вражає і викликає велику повагу до мами маленьких спортсменів. Я дуже увлеклась. Я увлеклась виставками. Це адреналін, це спорт, навіть в определеному сенсі. Це дуже здорово. Попереду у пані Али та її пухнастої команди ще багато досягнень. В Україні чимало титулів вже завойовано. І, можливо, незабаром вони відкриють для себе якісь нові горизонти.